із канцелярським столом, що стояв поряд. А ще в кімнаті потріскані стіни та вибиті шибки. У мене до вас єдине прохання. Негайно повідомте органи державної безпеки України, що розвідник «Сокіл» після тяжкого поранення в груди потрапив у полон і зв'язався з вами. Запитайте, що я маю робити далі. У зв'язку з цим збережіть моє нинішнє становище в госпіталі і таборі військовополонених до одержання відповідних вказівок з центру. Він хотів щось додати, але новий напад кашлю зсудомив горло. На губах з'явилась кров. Покровський зрозумів, за пораненням легень стоїть небезпека для життя розвідника. Він викликав начальника лікарку. Зробіть усе, щоб невдовзі поранений офіцер став на ноги. Того ж вечора у Києві полковник Сидоров доповідав генералові. Розвідник Сокіл, тяжко поранений у груди, потрапив у полон до радянської армії. Перебуває в госпіталі Карлхорстського табору на околиці Берліна. Вжито заходів щодо його безпеки лікування. Медики вважають поранення тяжким і навіть небезпечним. СМЕРШ просить наших вказівок. Сидоров помітив жорсткі зморшки довкола генералових уст, помовчав з хвилину і продовжував. Мабуть, через це Сокіл майже 2 місяці не виходив на зустріч із зв'язковою Зіною. Дозвольте, товаришу генералу, забрати пораненого у Київ, адже питання, що робити далі, залежатиме від стану здоров'я Сокола, закінчив полковник. Згоден. Пошліть шифровку Богданові до Берліна. Хай негайно зв'яжеться із СМЕРШом і на літаку в супроводі лікаря відправить Сокола в наше розпорядження. Але все це має залишатися у цілковитій таємниці. Можливо, розвідник повернеться до Німеччини для дальшої роботи. Дозвольте йти? Ідіть. Сидоров залишив кабінет генерала. Доля розвідника. Сокіл прокинувся від несподіваної, але приємної події, яка приснилась, і намагався збагнути, де він. Аж раптом щемка і радісна думка: «Я в Києві, в готелі», підняла його з ліжка. Підійшов до вікна. З-за далекого багрянистого обрію підіймалось сонце. На небі жодної хмарини, прозора блакить чистого високостя притягувала, пестила зір. Від того видовища, від ранкової тиші над містом, навіть біль вичахав, не тримав у гострих пазурах серце. Годинник показував 7:30. Ще 2 години до зустрічі. Подумав і все ж почав збиратись. Після сніданку він пішов до призначеного місця. Світлий, теплий, травневий день. Святково прикрашені вулиці. Смарагдові київські каштани мали от-от засяяти тисячами своїх свічок. Спокійні і безпечні люди поспішають у своїх справах. І жодної небезпеки. А вона переслідувала розвідника впродовж 2 років. Усе це життєдайно впливає на настрій Сокола. Він теж поспішає на зустрічі з тим, хто ось уже 5 літ був його наставником, з ким здавна чекав побачення. Генерал обійняв, міцно потиснув руку, привітав з перемогою над фашистською Німеччиною і поверненням на батьківщину. Вдивлявся у бліде, вимучене небезпечною працею та важким пораненням обличчя і думав, скільки мужності у цій молодій людині, і скільки...
Дякую за увагу. Самопочуття добре. Рана повільно, але загоїться. Коротко по-військовому відповів Сокіл. На якусь мить задумався, пригадавши розмову з полковником Сидоровим про своє лікування, та зустрівшись із допитливим поглядом генерала, швидко додав: «Тепер, коли я вже на своїй землі, серед своїх людей, добрих і турботливих друзів, сподіваюсь, що незабаром повернуться втрачені сили. Можете бути певні, вживемо всіх заходів, щоб повернути вам здоров'я». Після розмови про враження від свята перемоги, яке застало Сокола уже в Києві, генерал повів ділову розмову. «А тепер, дорогий майор, я хочу...» Сокіл здивовано глянув на співбесідника і тільки зібрався сказати, що він старший лейтенант, як почув: «Так-так, я не помилився, назвавши вас майором. Вам достроково присвоєно звання майора державної безпеки, з чим вас і поздравляю». Генерал простягнув розвідникові руку. Сокіл підхопився з місця, почав дякувати за поздоровлення. «Постривайте, це ще не все», – посміхнувся генерал. «За виконання особливо важливих завдань батьківщини у глибокому ворожому тилу, указом Президії Верховної Ради Союзу Радянських Соціалістичних Республік, вас нагороджено орденами Червоного Прапора і Червоної Зірки, які за дорученням я маю вручити вам. Служу Радянському Союзу!» Двічі пролунали слова розвідника, гучно відлунюючись у тиші кабінету після того, коли генерал прикріпляв нагороди і потискував руку. «Крім того, наркомат державної безпеки нагородив вас ось цим іменним золотим годинником». Приймаючи нагороди, Сокіл дякував за виявлену до нього увагу. Обіцяв і надалі чесно служити своєму народові, справі його безпеки. Задзвонив телефон. Генерал узяв трубку, послухав і коротко відповів: «Дуже добре. Спасибі». Закінчивши телефонну розмову, він обернувся до Сокола. «Сповістили, що завтра до Києва приїздить ваша мати. Гадаю, вам буде краще жити удвох на час лікування. Не заперечуєте?» Що ви, товаришу генерал? Ми ж он скільки не бачились. Найдорожче для мене людина. Хоч і кажуть, що найдорожче в людини – життя, але ж і його дарує кожній людині тільки одна рідна мати». «Це вірно», – мовив генерал. «Може, з ким-небудь із друзів хочете зустрітись?» – запитав Сокола полковник Сидоров. «Якщо можливо, то я хотів би побачити морського Григорієва, Зіну. На жаль, усі вони перебувають там, звідки викликати їх зараз неможливо. Хіба з вашим похресником Олександром можете зустрітися, якщо бажаєте? Він працює у нас», – сказав Сидоров. «Ми його зараз покличемо сюди». Генерал натиснув кнопку. До кабінету зайшов капітан. «Викличте до мене лейтенанта Криворученка з підрозділу Івана Даниловича». Генерал кивнув на Сидорова, потім звернувся до Сокола. «Ви не помилилися, що послали Криворученка для відновлення зв'язку з нами. Він на ділі довів свою відданість батьківщині. З нього буде хороший співробітник». «Ту відданість я запримітив ще там, у спеціалізованому відділі Абверу. Я вірив, що Криворученко неодмінно прийде до наших органів з повинною. І він зробив те, що нам було так потрібно». Розмову перервав чіткий і бадьорий рапорт у кабінеті. «Товаришу генералу, лейтенант Криворученко з'явився за вашим наказом. Підійдіть до нас ближче». «Впізнаєте?» – посміхаючись, запитав генерал. Лейтенант підійшов до столу, іначе закам'янів. Не відводив погляду від того, хто йшов на зустріч. Хвилювання і радість оволоділи хлопцями, і вони кинулись обнімати один одного. «Здорово, друже! Не чекав такої зустрічі!»
Мене лякав твій гітлерівський мундир. А я тебе розглядів ще у Карлхорстському таборі полонених. Та обставини не дозволяли. Не мав права відкритись перед тобою. Генерал-полковник з батьківською теплотою спостерігав за цією хвилюючою зустріччю двох колишніх харківських робітників, комсомольців, патріотів радянської вітчизни, яких доля привела в ряди чекістів. Замість епілогу. Розтинаючи сизий серпанок, що завис у гірській долині, поїзд швидко котив на захід. Над вершинами Татр здіймалося сонце. Косе проміння розганяло туман, золотавим мережевом розсипалось на віконній шибці затишного купе, у якому сидів високий міцний чоловік з чорними очима і посрібленим сивиною чубом. Дивився у вікно на схили гір, ліщинові гаї, кучеряві виноградники. Десь-не-десь виринали з-поміж дерев чепурні сучасні будинки, вкриті червоною та сірою черепицею. Оглядався всьогодення, а думки повертались у минуле, в далеке рідне село Павлівку над широким повноводим Доном. Згадались зледенне босоноге дитинство, материнська ласка, а потім, мов, спалах, юнацька мрія. Він моряк Чорноморського військового флоту. Рука ковзнула по правій щоці. Під пальцями рубці шраму. Це лиха пам'ять про війну. І знову низкою пливуть спогади. Морські бої з німецькими літаками, вимушена висадка на берег екіпажу крейсера «Профінтерн», баталії під Севастополем, тяжке поранення, полон, тюрма і зустріч зі смертю у фашистських таборах. Багато. Ой, як багато випало на долю однієї людини. Партизанські стрижки після втечі на волю, таємна боротьба з окупантами на Україні, а потім виконання спеціальних завдань радянської розвідки в глибокому тилу фашистів на території Чехословаччини. В уяві одне за одним випливали обличчя друзів-розвідників, тих, хто під його керівництвом брав участь у здійсненні на чехословацькій землі чекістської операції «Ракета». Шкодував про одне. На святкування 30-річчя словацького національного повстання чехословацькі друзі чомусь запросили лише одного командира, та він розумів їх. Справжні прізвища його побратимів були їм невідомі. Коли поїзд зупинився у Братиславі, пасажир вийшов з вагона. В руці тримав невеликий чемодан. Назустріч прямували незнайомі люди. Наш соудруг морський, удивляючись в обличчя, звернувся до нього уже літній, але стрункий чоловік. Так, я морський. Тільки встиг відповісти, бо відразу ж опинився у міцних обіймах Францішика Паловські, Юзефа Ямришка, Яна Мидло, Рудольфа Ключера, Юзефа Гойча, Ніки Шимановські, Юзефа Поличі та інших бойових друзів, які прийшли зустрічати свого командира. На радощах довго тиснули один одного в обіймах, дивувались з перемін, той потовстів, той постарів і полисів чи посивів. Та це і закономірно. Минуло понад 30 років відтоді, як розлучились. І ось вони знову разом. Їхній радості, розмовам, здається, не буде краю. Тільки й чути, а пам'ятаєш, товаришу командира, знаєш, Михайло Петровичу, спогади повертали у вогненні роки. Лише на мить обривалася розмова і залягала мовчанка.
Павло Ковачек. А як там командири підрозділів Кисловський, Артинський, Володченко, Нінахов, Папуленко, Ларіонов, Новиков, цікавились інші. Після війни повернулись до своїх мирних професій. Роз'їхались по всіх усюдах нашої батьківщини. Тепер їх знову знають під справжніми іменами і прізвищами. Адже багато хто у ворожому тилу змушений був працювати під псевдом. Навивались спогади, щирі й задушевні. Про небезпечні походи, бої з гітлерівцями, розвідувальну і диверсійну роботу і імена бойових побратимів. Тих, з ким ділили всі труднощі і радості, з ким пліч-опліч виборювали довгождану перемогу. Згадали всіх, нікого не забули, бо всіх цікавило, як склалась доля кожного після війни. І знову імена, імена. Звичайно, першим згадали комісара Григор'єва. Морський враз посумнів. Немає вже Григор'єва. Помер. Це був Григорій Миколайович Ільїн. Народився і виріс у невеликому російському місті Кірсанові, неподалік Тамбова. Вихованець, син полку кавалерійської дивізії, командир взводу особливого корпусу залізничних військ, а з 1933-го співробітник органів державної безпеки. З самого початку війни став розвідником у тилу гітлерівців. Комуніст-чекіст Ільїн мав чуйне великої людяності серце. Так і говорили про нього в загоні. Наш комісар – людина натуральної справедливості. І був таким аж до останніх днів свого життя. Начальник штабу, якого в загоні знали як Костю Боброва, Кузьма Захарович Бабич, проживає у Києві. Такий і досі, яким його знали. Скромний, чуйний, великий правдолюб. Щоранку від нового високого будинку на розі бульвару Верховної Ради до станції метро Комсомольська йдуть троє чоловіків і дві жінки. То родина Бабичів, батько, мати, двоє синів і невістка. Поспішають на славнозвісний завод «Арсенал» імені Леніна, де вони працюють. Третій син трудиться на іншому заводі. Хоробрий боєць, мужній патріот, колишній контррозвідник загону Олевський, Олександр Хомич Білий. Нині він керує одним із цехів заводу у Ніжині. Скромна, віддана справі людина. Про нього кажуть, мало говорить, але як комуніст багато добра робить. Мужньо переніс страшну трагедію. 1943 року фашисти розстріляли його батьків, сестру і навіть дворічну доньку. Розповідаючи про свого бойового друга Олевського, Морський пишається: «Ми зараз міцно дружимо з Олександром Хомичем. Мріяли навіть породичатися. У нього двоє синів, а в мене дві дочки. Та сердечні справи не від нас залежить. Хай їх вирішують самі наші діти». Був у загоні командир розвідувально-диверсійної групи Кисловський, якого більше знали як Світлова. А насправді це Микола Дмитрович Бабенко. Живе в столиці Білорусії. Лише кілька років тому зняв погони майора авіації і тепер готує механізацію.
був на партійній і державній роботі. Тепер керує споживчою кооперацією в Олевську на Житомирщині. Це людина виняткової хоробрості. В загоні йому доручали найвідповідальніші завдання. Нелегка доля радиста-шифрувальника Горецького Івана Васильовича Ковалюка. Ще з дитинства зазнав тяжкої праці, злиднів, утисків і зневаги польських панів, що хазяйнували тоді на землях Західної України. Перед війною із двоюрідним братом Ігорем Кушнірчуком утік до Радянського Союзу. В роки окупації обидва стали розвідниками-радистами. Через їхні руки пройшли усі таємниці операції «Ракета». Після війни Ігор Андрійович закінчив інститут, працює інженером Львівського телевізорного заводу. Іван Васильович нині проживає в селі Острів на Ровенщині. Самовіддано воювали проти фашистів хоробрі, кмітливі командири груп загону. Федір Федорович Володченко, комуніст, до самої смерті працював механіком на залізничній станції Близнюки в Харківської області. Володимир Петрович Нінахов разом зі своєю великою сім'єю вирощує хліб у зернорадгоспі Нахімовській в Цілинному краю. Василь Митрофанович Чекін будує кораблі в Архангельську. Іван Опанасович Папуленко трудиться у селі Ужачин Новоград-Волинського району на Житомирщині. Микола Петрович Люхін, бригадир по ремонту залізниці станції Воронова на Рязанщині. Олександр Миколайович Ларіонов працює в Ярославлі. Олексій Іванович Новиков живе у місті Боровичі Новгородської області. Володимир Олексійович Шатилов, директор школи у місті Домодєдово під Москвою. Згадали ще багатьох рядових бійців, колишніх військовополонених, які виявили в загоні високу мужність і героїзм. Майже місяць гостював Морський у своїх словацьких друзів. І весь час зустрічався з трудящими Чехословаччини. Побував і у мешканців села Каліще, колись дощенту спаленого гітлерівськими карателями. Саме тут, у вогненні дні війни, тривалий час базувався загін Морського. А які радісні і сердечні були зустрічі з колишніми розвідниками і партизанами Банської Бистриці, Братіслави. Ще й досі в цих краях ходять у народі легенди про хороброго партизанського вожака, радянського розвідника Морського. Діяльність його відзначена спеціальним стендом у музеї партизанської слави у місті Банська Бистриця. А міська рада обрала Михайла Петровича Морського, Осипова, почесним громадянином колишньої столиці словацьких повстанців. Радісний і щасливий повертався додому в Ростов-на-Дону Морський, Осипов Михайло Петрович, кавалер найвищої нагороди країни Рад, ордена Леніна та багатьох бойових орденів і медалей. І віз він у серці тепло друзів-побратимів, товаришів по зброї. Віз незгасні враження від зустрічей з ними на землі братньої Чехословаччини.